Hi. Hello. Wie geht's? How are you? Good. And you? Very good. So, where are you from? Ukraine. Ukraine? Yeah. Me too. Good. Unicorn. So, are you pretty? Are you pretty? Danke. Wow. Hello, do you have a, oh my god, it's a Peppa Pig. Yeah. Wow, Peppa Pig that? Yes. Wow, I know it's a rabbit. That's rabbit. Ich speak Deutsch, ich weiß nicht Englisch. Kein Englisch. Huh? Ich spreche Deutsch, ich weiß nicht Englisch Sprache. English? English, no, Deutsch. Ah, you not understand English? Yeah, yeah. Me too. Only Tagalog. Okay. Yes. Oh, who is adjustment? You or me? Друзі, тапайте по екранчику, скоресенько, ми зараз продуємо, ребятки. Задружили два віконечка зверху, ребят. Топа один забрали, топа два забрали. Hindi ko alam, hindi ko naintindihan. Ano ba ang gagawin ko para maintindihan kita? Sino ba mag-a-adjust sa ating dalawa? Як то кажуть, хочу зігнати глядачів, включай батл. Hanghayaan mo na may kanya-kanya tayong salita. Mag-Ukraine ka, magtatagalog ako. Mabuti pa yung alaga mo, may kinakain. Kami din, tubig-tubig lang. Ah, tubig-tubig. Ha? Три трояндочки, ребят, три трояндочки, будь ласка, киньте три трояндочки, бо я зараз продую. Злата, молодець, як завжди. Три трояндочки, Сереж, кинь одну троянду, быстресенько, ребят. Топа один забрали. Михайло, дякую, ще дві трояндочки, ребят, дві трояндочки від різних людей. Быстресенько, дві трояндочки, ребят. Цвайроуз, Вітя, Цвайроуз. Васіль, дякую. Нох, Айне Роза, ще одна троянда. Друзі, ще одна троянда, 7 секунд, встигніть, будь ласка. 5 секунд. Дякую, ребятки. Дякую, зараз нічого не кидаємо, чекаємо. Почекайте, ребят. Чекайте, не кидайте, зараз буде X2. Все, зараз X2. Хто дивися, будь ласка. Чекай. Друзі, топа один забрали, топа два забрали, подружили. Ребят, тапаємо по екрану, швидесенько. Тапаємо, задружуємо Свена, друзі. Ми зараз будемо. Рамона нема, Злата, нема Рамона. А вот і поїм, ано. Хай! Ха! Ребят, тапайте по екранчику. Задружуйте дорвальчиків, ребят. На всіх, хто мене підтримує, ми підписуємося. Ребят, тільки ловимо кожного, хто мене підтримує. Друзі, кожний подаруночок кидаємо. Дуже важливо зараз виграти, друзі. Нема подарунків, нема активу, нема позитиву, друзі. Свена, задружіть, будь ласка. Топа один заберіть, задружіть зараз. Швидесенько, ребятушки, на перше віконечко заходимо, підписуємося. Ребят, тільки ловимо дарувальників, задружуємо топчиків, ребятулі. Нема тапів, нема активу, ребят. Ми зараз проіграємо. Ми просто продуємо зараз, ребят. Топа один забрали, топа два забрали, ребятки. Ловимо кожного дарувальника, друзі. Перше, друге віконечко забираємо. Активно задружили, залюбили топа один, топа два, друзі. Амен. На Свена підпишіться, будь ласка. Він нам кидав подаруночки, друзі. Амен.